І поїсти, і поговорити. Президент Володимир Зеленський вже 10 годин спілкується з журналістами в оригінальному форматі. Усе відбувається на фудкорті, за столом, із наїдками та напоями. Які запитання лунають та чи до смаку пресі? Відповіді про це в матеріалі. Про цю зустріч стало відомо напередодні по обіді. На конференцію зареєструвалося понад 300 журналістів. Спілкування – неформальне. Місце зустрічі – фудкорт. Я в цілому. Добре. Супер. Радий всіх бачити. Класне місце. Класне місце. Я перший раз тут. Ми так тільки на картинках бачили. Прикольно. Медійників ділять на групи. За стіл до президента по черзі сідають до 10 журналістів. Найчастіше лунає запитання про ситуацію на Донбасі. Зокрема, проведення зустрічей у нормандському форматі. Ми готові на будь-яку дату. Ми просто хоч неділя, тиждень, командировка. Мені все одно. Я готов. Тому я думаю, що у нас є можливість розмовляти з Російською Федерацією. У нормандському форматі, так, як ми хочемо закінчити війну. Я думаю, що в бувшій владі такого бажання, як у нас, такого потужного тиснення на це, я думаю, що все ж таки не було. Тому що ми готові говорити по телефону, в нормандському форматі, в Мінську. Я відверто кажу, хочете, давайте інший формат. Долучаємо до нормандського. Більше країн. Будь ласка, хто хоче. Однак не дипломатію єдиною. Ще один шлях до миру – введення миротворчого контингенту. Втім, розташувати його, за словами президента, мають на російсько-українському кордоні. Говорили про реформи в економіці, зокрема про ринок землі. За словами Зеленського, відкривати його потрібно. Втім, насамперед необхідно забезпечити пільгами фермерів. Якщо він буде працювати на цій землі, ще більше льготи має бути у того, хто зараз на цій землі працює, і він хоче її просто стати її власником. Він має, не знаю, мати як міжнародні відсотки кредитні. Ну, розумієте, да? Ми не продаємо іноземцям ні в коєму разі. Якийсь час ми повинні продавати землю тільки українцям, тільки. Коли наші вже купили, коли у нас кредитна ставка, коли до нас вже у нас льготи, тоді вже ви можете відкрити іншим. Говорили про подолання корупції. Журналістів цікавить, коли ж українці дочекаються обіцяних президентом саджань. Адже весна вже давно минула. Ми збираємо наради з правоохоронцями. У нас крайня точка зараз є. 1 листопада. Щотижня чи що два тижні ми збираємось на ці наради. Де я, не впливаючи, їх запитую, де результат. Де результат? Треба змінити то-то-то. Чекаємо закон про Генпрокуратуру. Зустрічаюсь з депутатами, кажу, нам потрібен цей закон. Реформа Генеральної прокуратури. А її нове керівництво особливо зацікавило журналістів зі США. Ще в липні під час телефонної розмови з президентом Сполучених Штатів Зеленський обговорив справу Байдена. Американці запитали, чи вважає Зеленський такі слідчі дії проти майбутнього кандидата в президенти США корупцією. Якщо це є корупцією, будь ласка, розслідуйте, будь ласка, об'єднуйтесь, будь ласка, заїжджайте. Але через це ставити якісь шантажі президенту Трампу чи там на будь-якому лідеру, я не хочу. Я знаю, що цим завжди користуються лідери інших країн, я людина інша. Я не хочу бути втягнутим до реально, я розумію, що сьогодні я можу вплинути на якимись словами, я можу вплинути на вибір вашого чи американського народу. Я думаю, що це просто це несправедливо. Я не дуже радий тому, що це вийшло, тому що я гадаю, що це трішечки підірває будь-які дипломатичні відносини. В цілому, я думаю, що це неправильно. Говорили тоді президенти не тільки про Байдена, а й про європейську допомогу Україні. Після опублікованої стенограми виявилося, що Зеленський і Трамп хотіли б, щоб європейські партнери більше допомагали Україні. Однак опублікований документ стосунки з Німеччиною не зіпсував. Я розмовляв вчора з пані канцлером. У нас дуже гарні відносини. Ми зовсім не підіймали цієї теми. Я думаю, що ця ситуація, вона зрозуміла, я знаю, що вона знає, через що
Моя риторика була такою, я не хотів нікого образити. Я сказав те, що я думаю, я завжди так роблю, я говорю те, що я думаю. А от публікувати стенограми переговорів із Путіним Зеленський відмовився. Прес-конференція президента триває з 10-ї ранку. Це найдовший медіамарафон у світі. Володимиру Зеленському вдалося побити 7-годинний рекорд президента РФ Володимира Путіна. Нове достиження мирове за українським президентом. Дякую. Богдан Вербицький, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».